8.30 на годиннику на часі ранкові підсумки п'ятниці 25 жовтня на Суспільному Кропивницького у студії Павло Іванов. Вітаю вас. У Кропивницькому створили проєкт пам'ятника захисникам України у Ковалівському парку. За словами співавторки проєкту меморіалу Оксани Червоної, над проєктом пам'ятника працювали волонтери організації «Армія СОС Кропивницький». За проєктом облаштувати пам'ятник хочуть ось на цьому місці, розповідає Оксана Червона, показує, як він виглядатиме. Пам'ятник буде знаходитись тут, на цьому місці. Цей постамент, це все прибереться, ну так, за нашими мріями. І замість нього тут буде на такому возвишенні стояти архістратиг Михаїл. У нього в руках зброя, меч, ви бачите, розгорнуті крила. Висота десь цього пам'ятника, ну, приблизно орієнтовно близько 5 метрів. Ми вибрали саме архістратига Михаїла, тому що він і є по біблійним, по релігійним всім канонам, він є очільником війська небесного, яке веде боротьбу із темрявою. Тут автомат, тепловізор, бінокль, там берці, бронежилет. Це уявно те, що це був воїн, який скинув з себе всі свої обладунки, все оце своє знаряддя, все. І в чистому вигляді, у вигляді архангела, янгела, вийшов на бій із злом. Чому фактично тільки з мечем в руках? Чому без оцих всіх додаткових засобів захисту? Тому що в 2014 році цього нічого не було. Це розважальний парк. Тут дуже багато заходів проходять таких веселих, гамірних таких. І тому ми хочемо, щоб цей пам'ятник у нас не був сумним, а був таким життєстверджуючим. І також він буде підкреслювати, що хлопці, які загинули, от вони загинули за те, щоб це мирне життя в нашому місті продовжувалося. Під час святкування Дня захисника України 13 жовтня Оксана Червона передала цей проєкт міському голові Кропивницького. Чи встановлять такий пам'ятник, дивіться у денному випуску новин. У притулку для тварин у Кропивницькому нічим годувати 300 собак і котів. Корму залишилось на 2 дні. Про це Суспільному розповіла голова громадської організації захисту тварин БІМ Катерина Дорош. Дорослих собак у притулку годують раз у день. Суценяти хворих двічі, говорить голова громадської організації Катерина Дорош. Розповідає про тварин, які потрапили у притулок. Це в нас Діна, це дуже стара собака, яку позбулися господарі. Але ж як позбулися? Тобто вони зателефонували нам і сказали, або вони її отруять, або застрелять, якщо ми її не заберемо. Ми її забрали, потребує їсти постійно, тобто вона в нас перша, котра голосує, якщо бачить ведра. Тобто, коли ми розносимо їжу, вона бачить і голосує так, що повз неї не пройдеш. Фозік – це в нас дуже дивна собачка. Він до нас потрапив майже рік тому. Собачка, якого був споротий живіт, і ну, гнило все, і випадали навіть опариші. Тобто, там були дуже страшні рани. Але ж, не дивлячись ні на що, Фозік вижив, і зараз він ось радує нас, гавкає, скаче, стрибає, так, Фозік? І ми його для себе звемо тряпочник, шмоточник, тому що все, що ми складаємо, якісь речі, які нам привезли, і вже які ми далеко-далеко намагаємось заховати від нього, але ж він все одно дістає, і ось на такі дрібні-дрібні шматочки він все розриває. У притулку живуть 270 собак, 30 котів мешкають у таких ось клітках. Їда починається, їда. Їжу для них готують у таких відрах. Катерина Дорош каже, таких відер, щоб нагодувати всіх, потрібно 15. Всі кошти в нас зараз ми використовуємо для закупівлі медикаментів. Тому на їжу в нас, на жаль, не вистачає. І ми дуже-дуже просимо всіх допомогти нам. Тобто нам потрібні і крупи, і м'ясний обріз, і ну, все, що зможуть люди принести, використовуємо ячну крупу або пшеничну. Але ж в нас є маленькі цуценята, котрі їдять в нас овсяну крупу та рисову. Нам потрібно кожного дня, ми використовуємо 2,5 мішки крупи, тобто це майже 70 кілограмів.
крупи і майже 20 кілограмів м'ясного. Розповідає, чим годувати не можна. Небажано це кістковий фарш, тому що він забиває шлунки та кишковий прохід у наших собак і взагалі у всіх собак, тому його небажано взагалі давати собакам. Тому ми дуже просимо фарш кістковий або кістки курячі не вести. Люди допомагають коштами, скидають там кошти, але ж це також на буквально на 1-2-3 дні. Тобто, на жаль, далі в нас ми не знаємо, як існувати. Будемо щось вирішувати. Взагалі ж ми їх не кинемо. Ми за власні кошти постійно годуємо їх і будемо щось робити, десь брати ці кошти. Запасів продуктів у притулку залишилось на 2 дні. Ольга Проценко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. У Кропивницькому презентували англомовне видання «Розповідь про писанку» – збірка статей про українські великодні яйця. Її співавтор, місцевий краєзнавець Павло Рибалко, розповів, що ініціювала створення книги «Австралійська діаспора». Українською її видавати не будуть. У Кропивницькому єдиний екземпляр збірки має її співавтор. Павло Рибалко розповідає, 3 роки тому йому зателефонували з Австралії і запропонували стати співавтором англомовного видання про українське писанкарство. Моя участь у цій книзі заключалася в тому, що я підготував передмову та біографічні довідки тих осіб, які включені до цієї книги. У книзі розповідається про майстрів писанкарства з Кіровоградської області Ірину Михалевич, яка зробила реконструкцію колекції писанок Володимира Ястребова. Знаменно, що в цю книгу увійшов один із наших, ми вже вважаємо, земляків, це Володимир Ястребов, який у київській старовині у 1895 році надрукував свою роботу «Декілька слів про писанку». До цієї книги потрапила ще одна наша землячка, це Ірина Михалевич. Вона проживає зараз в Олександрії і займається традиційним писанкарством. Саме традиційним, оскільки вона використовує і природний матеріал, і природні барвники. У книзі є зображення писанок, реконструйованих Іриною Михалевич. Павло Рибалко показує ці писанки. Зберігаються в краєзнавчому музеї. Вони об'єднують і ці два табори – книжний табір і наш музейний табір. Ми можемо тут побачити ті унікальні писанки, які мають назву чобітки, ластівчині хвостики. Так само ми можемо і побачити унікальну писанку – тюльпан, який за свідченням і за думкою Володимира Ястребова відноситься до сербського населення, яке проживало на території нашого краю. Співавтор книги говорить, серія видання буде продовжуватись. Айнура Дружковська, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Футбольний клуб «Олександрія» зіграв в нічию у матчі 3-го туру Ліги Європи. Напередодні олександрійці у Франції зустрічалися із клубом «Сент-Етьєн». Французи відкрили рахунок на 8-й хвилині після удару Габріеля Сілви у дальній кут воріт. Відігралися олександрійці за 6 хвилин. Після прострілу Максима Третьякова Габріел Сілва забив ще один гол, цього разу зрізавши м'яч у власні ворота 1-1. У другому таймі голкіпер «Олександрії» Юрій Паньків парирував 2 удари гравців «Сент-Етьєна» на 70-й та 95-й хвилинах і зберіг нічию для своєї команди. У Франції олександрійці здобули 2-е очко у груповому раунді Ліги Європи. Лідирують же у групі «Ай» з 5 очками німецький «Вольфсбург» та бельгійський «Гент». Такими були головні новини ранку п'ятниці, 25 жовтня. У студії для вас працював Павло Іванов. Наступний інформаційний випуск рівно о 13:30. У цій студії для вас працюватиме Ірина Науменко. Далі ж в цьому інформаційному блоці прогноз погоди від Костянтина Шутенка і фінальна макаронно-кавова порція від, знову ж таки, Костянтина Шутенка та Мілани Панченко. Не перемикайте. Вітаю вас! Ви дивитесь прогноз погоди на 25 жовтня. Я його ведучий Костянтин Шутенко. Отже, по всій області очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від плюс 7 до плюс 9 градусів, вдень від 16 до 18 градусів вище нуля.
По місту температура вночі становитиме плюс 7, плюс 8 градусів. Вдень термометр покаже від 16 до 17 градусів із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі. Побачимося згодом в ефірі «UA Кропивницький».